Слава Україні, товариство! Зараз весь світ спостерігає за нашою державою, за тим, як наша влада ганебно ганьбить честь нашої держави. А тим часом ось дивіться, що робиться під Верховною Радою, поки там засідають у ті покидьки, які знищують нашу державу. Подивіться, які автопарки. Подивіться, в кожному сидить по двоє-троє охоронців. Подивіться, які бронеавтомобілі. Подивіться. Це все стоїть за мною, за моєю спиною мільйони доларів. От, подивіться далі. Ось як вони паркуються на своїх крутих тачках під Верховною Радою. В два ряди. Проста людина припаркується, поліція, наша нова поліція, тут як тут. А так ось, подивіться, можна. А ви подивіться, скільки тут всі ховаються, правоохоронців. Ніхто не помічає, що... Зв'язок переривається, товариство. Ось, подивіться, зараз спеціально пройдусь цими рядами. От, поліція стоїть, не бачу, що роблять ці депутати. Що робить їхня охорона. Подивіться, які рейндж-ровери. Toyota Land Cruiser останній модель, мерседеси. Ось, оце є наша влада, оце ці тварі, які керують нами, які приймають ті закони, за якими мають жити найбідніші. Лексуси, останні моделі, подивіться. Ось, під стінами Верховної Ради. Ось вони всі, не ховаються, не приїжджають сюди на метро. Подивіться, BMW, мерседеси, лексуси, Toyota. Ось, хто нами керує. А ви далі голосуйте за тих, хто приносить вам гречку, хто розказує вам красиві гасла з екранів телевізорів. Ось, подивіться, що робиться тут. Ось Верховна Рада. Ось, подивіться, і аж донизу, до Кабінету міністрів, все забито найдорожчими мерседесами, лексусами, BMW і так далі. Оце наші депутати, оце наша влада. Ну що, народи, можливо, настав час сказати своє слово? Ви як гадаєте? Я особисто прийшов висловитися. Слава Україні!